Безкоштовні тренінги та консультації проводитимуть для підприємців Кропивницького. Протягом березня-листопада у місті планують створити простір «Бізнес-Кропхаб». Міська рада Кропивницького стала однією з переможців конкурсу на реалізацію бізнес-проєкту. Загалом у конкурсі перемогли 20 громад з усієї України. В рамках проєкту на створення одного хабу виділяється 50 тисяч євро. У Кропивницькому простір працюватиме на базі міської ради. Пропозиції будуть надходити від підприємців, тому в цьому році ми плануємо 5-6 семінарів, які пов'язані з підтримкою бізнесу. І ті побажання, які будуть від підприємців, ті ми будемо і проводити. Зараз ми працюємо з фахівцями, які можуть надавати такі послуги, працюємо з тим, скільки це коштує, формуємо, так сказати, бюджет і будемо працювати над цим.